Дякую, що ви з нами. Це програма «Музика для дорослих». І сьогодні наш гість Павло Табаков. І далі всю вечір зустрінись прирежу, і небом застужені на любов. Якщо ти мав на меті розтопити жіночі серця в цій аудиторії, тобі вдалося це на 100%. Щастя оно, или есть, или нет, щастя твоє, оно здесь бери. Я счастлив лишь, когда счастлив ты. Я благодарна вообще, в принципе, судьбе за то, что я умею слышать, слушать и умею отдавать.